Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В прямому ефірі спецпроект «Твоя студія». Проект для тих, хто не боїться відповідати на питання, і для вас, шановні телеглядачі, аби ви могли поставити свої питання, які вас цікавлять. І сьогодні у цій студії в нас Сергій Шепрів, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. Під час ефіру ви ж можете поставити свої питання за номерами телефонів, які бачите на екранах, а також, якщо ви нас дивитесь у соцмережі Facebook, пишіть питання у коментарях, і ми озвучимо їх. Отож, ставте питання, отримайте відповіді, а я передаю слово нашому гостю. Добрий вечір. Хочеться розказати інформацію, яка от на сьогоднішній день відбувається в сфері пасажирських перевезень. За рік до закінчення терміну діючих договорів, в цьому році у нас закінчиться терміни діючих договорів з автобусними перевізниками, які здійснюють пасажирські перевезення в місті Хмельницькому. І відповідно з минулого року управлінням транспорту розпочата була робота щодо підготовки нової транспортної мережі, щодо затвердження нових умов конкурсу, затвердження нових правил надання послуг пасажирським автомобільним транспортом. І, крім того, безліч інших рішень, точніше, певний перелік інших рішень, які були спрямовані на покращення нової транспортної мережі. Найпершим кроком було на сайті Хмельницької міської ради управлінням був запропонований для розгляду мешканців міста новий проєкт транспортної мережі, який проходив обговорення, були запропоновані маршрути, деякі маршрути були частково змінені, деякі маршрути були нові і деякі були скасовані. Крім того, була висвітлена анкета, яку мешканці могли заповнити, надати свої обґрунтування, надати свої прохання і пропозиції щодо маршрутів, щодо зміни і коригування. Загалом, за минулий рік до проведення, точніше, до затвердження нової транспортної мережі, ми опрацювали взагалом 450 анкет. Крім того, були опрацьовані всі звернення, які на протязі 4,5 років надходили до управління транспорту за час діючих договорів. Наступним кроком був проведений тендер і визнано переможцем Харківський національний автомобільний дорожній університет для того, щоб вони провели своє незалежне дослідження нової і надання пропозицій по новій транспортній мережі. В даному варіанті з травня місяця поточного року по червень і вже в липні були попередні виставки харківським національним працівниками Харківського національного автомобільного дорожнього університету. Була проведена робота щодо обстеження пасажиропотоку в місті Хмельницькому, були надані попередні пропозиції, їхні бачення стосовно маршрутів, які б були як для електротранспорту, так і для автотранспорту. По суті, що хотілося б відмітити, що робота працівників управління транспорту і робота працівників Харківського національного автомобільного дорожнього університету майже на 80% вона була схожа, і по деяких маршрутах лише були розбіжності, проте в подальшому були проведені ще неодноразові збори як з перевізниками, так і проведені громадські слухання щодо транспортної мережі. В підсумках в вересні місяці була затверджена нова транспортна мережа. В подальшому були затверджені умови проведення конкурсу, порядок проведення конкурсу. Що стосується нової транспортної мережі, в нас частково змінилися тролейбусні маршрути. Деякі маршрути ми за рахунок того, що вони по схемі руху дублювали один іншого, підкоригували. Додали нові тролейбусні маршрути. І також саме пройшло і по автобусних маршрутах. Безпосередньо були залучені інші вулиці, інші напрямки. Таким же
одна з вулиць, яка була залучена, це на сьогоднішній день така доволі широка вулиця, яка, по якій не здійснюється пасажирські перевезення, це вулиця Прибузька. З метою розвантаження центральної частини міста були деякі маршрути направлені на вулицю Прибузьку. Ну і самим основним завданням було безпосередньо це забезпечити максимально забезпечити потреби пасажирів в сфері пасажирського транспорту, як електротранспортом, так і автобусним транспортом. По-друге, направлення було на центральних маршрутах, які поєднують спальні мікрорайони з центром міста і з промисловими зонами. Ми передбачали автобуси першого класу, це автобуси великомісні для максимального забезпечення потреб. В подальшому на маршрутах були розставлені автобуси середнього класу, ну і вже як альтернатива, враховуючи вузьку проїжджу частину певних мікрорайонів, були розставлені автобусні маршрути, на яких передбачалося обслуговування малим класом. В цілому, коли приймався проєкт рішення, були враховані максимально всі пропозиції, максимально всі побажання, як перевізників, так і безпосередньо пасажирів, і наукові дослідження. Станом на сьогоднішній день ми знаходимося в очікуванні проведення конкурсу, на це я пізніше розкажу. І з 1 січня, як ми плануємо, у нас запрацює нова транспортна мережа вже з більш якісним транспортом, який ми передбачаємо по маршрутах. Окрім цього, були затверджені умови конкурсу. Умови конкурсу передбачали собою основним фактором – це графіки руху повинні виконуватися. Графіки руху в нас в умовах конкурсу будуть відслідковуватися за допомогою системи GPS-навігації. Наразі на вчорашньому засіданні виконавчого комітету прийнято рішення про введення в дії рішення конкурсного комітету щодо визначення підприємства «Дозор» переможцем по наданню послуг системного забезпечення системного контролю. В умовах конкурсу прописано, що після проведення конкурсу кожен перевізник має укласти договір, трьохсторонній договір ми будемо укладати між перевізником, управлінням транспорту і безпосередньо компанією «Дозор», яка буде надавати послуги GPS-навігації. Що передбачає собою GPS-навігація? Це безпосередньо в першу чергу контроль, який буде здійснювати працівниками управління. По-друге, це буде доступ пасажирів через інтернет-ресурси до графіків руху транспортних засобів. І також умовами конкурсу передбачено щодо порушення графіків руху. У нас є певні фактори, як і один із них – це порушення графіку руху, за які у нас передбачено одностороннє розривання договору з перевізником. Також врахована немало важлива частина – це ми хочемо бачити на кожному маршруті транспортний засіб, один хоча б з усіх на маршруті транспортний засіб, який буде пристосований для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Це також прерогатива безпосередньо мешканців, це неодноразові звернення, які надходили. В наступному році ми це запровадили в умовах і хочемо бачити. Також одним із факторів це є визначення чіткого трафарету, який буде розміщений на транспортних засобах. Є в нас затверджена форма як переднього трафарету, бокового, так і заднього трафарету. Це будуть іти кольорові гамми по мікрорайонах, і для пасажирів воно буде зручніше орієнтуватися в напрямках. Також були затверджені правила надання послуг, які визначають функції як замовника, так функції перевізника, функції пасажира в сфері і водія, і кондуктора. Повністю прописано права і обов'язки кожного учасника транспортного процесу. Взагалом, ті документи, які ми підготували, вони дуже-дуже суттєве навантаження будуть давати на перевізника, будуть передбачати під собою дуже суттєвий контроль за перевізником.
Ну і то, що ми очікуємо, це буде більше впливати на якість надання послуг. Крім того, що було зроблено ще під час розроблення нової транспортної мережі, це було розбиття блочної системи. Як на сьогоднішній день дуже багато нарікань щодо блочної системи, є правомірні, є неправомірні нарікання. Да, по суті, блочна система надає можливість більш максимально підійти до безпосередньо випуска транспортного засобу, зберігання транспортного засобу, контроль за транспортним засобом, тому що здійснюється на підприємстві. Ну, наразі були нарікання і були в нас зауваження з антимонопольного комітету, що об'єкти конкурсу дуже великі, і середній і малий перевізник до конкурсу може просто не підійти в зв'язку з відсутністю такої кількості транспортних засобів. Наразі ми затвердили також рішення виконавчого комітету, ми розбили всі маршрути рівномірно, пропорційно, і максимальний об'єкт конкурсу в нас нараховує 3 маршрути. Ну, є маршрути від одного, в основному 2 маршрути. Ну, це зроблено максимально для того, щоб всі перевізники мали змогу прийняти участь у конкурсі. Дякую, пане Сергій. А ми також вийшли на вулиці нашого міста і містян запитали, чи все їх влаштовує в нашій транспортній мережі. І перше відеопитання зараз ми все ж таки поставимо пану Сергію. А якщо у вас є питання, телефонуйте за номерами телефонів, які бачите на екранах, і у прямому ефірі задавайте питання. Отож, прошу, перше питання. Не влаштовує, що рідко ходять тролейбуси. Там є розписання, да? Українське, бо я буваю більше по-русски розмовляю. Вот. І вони не йдуть по цьому маршруту. Така йде чутка, що дають гроші наші бусовщики тролейбусникам, щоб ті там останавлюватися довше були, щоб заробляти кошти. Ви зрозуміли? Отака справа. Дивіться другий раз на це все. І, ну, ви знаєте, кажуть, з пальця не висунуло воно. Просто то не є правильно. Треба задуматися над цим, як так, що нині тролейбуси стоять, а пижики йдуть. Зрозуміло дане питання. Основною проблемою в роботі тролейбусів на сьогоднішній день це є нехватка, катастрофічна, можна сказати, нехватка водіїв. Чому? Тому що навіть коли ми розробляли нову транспортну мережу, ми передбачали 20 тролейбусних маршрутів. В загальної кількості в нас було до 100 одиниць, 96, і там, можливо, під коригування, то до 100 одиниць. Виходячи з того потенціалу, який на сьогоднішній день є, в нас 3 тролейбусних маршрути, які ми передбачали, вони переведені в автобусні маршрути. В подальшому ми думаємо, що ми дану роботу налагодимо і буде достатня кількість водіїв і безпосередньо перейдемо на тролейбусні маршрути. Проте, щодо графіків руху, дійсно, графіки руху, була проведена робота, розміщені графіки руху тролейбусів на зупинках громадського транспорту. Основний фактор, знову ж повторюється, це нехватка водіїв. Другий фактор – це та завантаженість наших доріг, яка на сьогоднішній день є. Тому і в новій транспортній мережі ми передбачали максимальну розвантаженість центральної частини міста. На жаль, на сьогоднішній день є дуже велика проблема в транспортних розв'язках в місті, проте робота в даному напрямку також вона йде. І основна магістральна вулиця, яка поєднує дві частини нашого міста – це вулиця Кам'янецька, яка тільки громадським транспортом в середньому за хвилину проходить від 5 до 10 одиниць тільки громадського транспорту, це міського. Крім того, навантаження на дану вулицю ще йде автобусних маршрутів приміського сполучення, міжміського сполучення, ну і безпосередньо приватний транспорт, який щороку збільшується і збільшується на дорогах нашого міста. Це сама основна проблема. Проте, яким чином ми бачимо її вирішення, це те, що я вам казав, що ми проводимо зараз систему GPS-навігації. Система GPS-навігації, вона буде встановлена, вона буде єдина, і вона буде встановлена по всіх транспортних засобах, включаючи і тролейбусні маршрути. І, відповідно, вже буде розроблені всі маршрути,
і затверджені, і вони будуть контролюватися зі сторони управління. Тому в даному випадку ніхто не буде порушувати, ми будемо вимагати максимальне виконання. Це перше питання. І друге, що я ще хотів би наголосити, що ми перевели всі автобусні маршрути, ми перевели в звичайний режим руху. Що передбачає звичайний режим руху? Звичайний режим руху, він передбачає зупинку, графік по чітко визначених зупинках. На сьогоднішній день у нас працюють маршрути в режимі маршрутного таксі, в яких по графіку передбачена лише початкова і кінцева зупинка. Тому йде обгін, іде затори створюються, і в даному випадку в звичайному режимі руху воно буде, звісно, вирівняно. Дякую, пане Сергію. У нас на зв'язку є глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Ми вас чуємо, задавайте питання. Скажіть, будь ласка, коли буде повноцінний маршрутки по маршруту Стара міська, 20-та школа і Кохарюн дані Гречани, бо ходить тільки в робочі дні та 2-3 рази, а вікідні взагалі немає. Дякую. Тож, пане Сергій. Зрозуміло. Зараз у нас 23 жовтня мав відбутися конкурс, проте трошки затягнулося через судові процеси. Ми плануємо 26 числа, в нас закінчується термін діючих договорів, і до 26 числа ми плануємо провести конкурс і визначити переможців, які будуть обслуговувати певні маршрути. Що стосується 39-го маршруту, це безпосередньо вулиця Волочиська, і маршруту номер 50, це також, який обслуговує вулицю Волочиську. То, що я вже наголошую, що в нас будуть затверджені графіки, графіки будуть доступні для всіх перевізників, і перевізник у разі невиконання затверджених графіків буде з перевізником буде розірвано договір і буде оголошено друге місце і друге місце. Тобто на сьогоднішній день є проблема в перевізниках, ті, які обслуговують дані маршрути. Проблема в чому? В тому, що набрана та кількість транспортних одиниць в об'єкті конкурсу, який станом на сьогоднішній день діє, вона не відповідає тій потужності, яка є в підприємстві. І є певні збої по маршрутам. Відповідно, по вулиці Волочиській, це перша вулиця, яка підпадає під дане навантаження. Чому? Тому що дуже велика відстань самого маршруту, великий кілометраж, і багато перевізників на сьогодні просто вийшли від підприємства і не обслуговують. Зараз в підприємство ФОП «Марценюк», яке обслуговує 39-й маршрут, і комунальне підприємство «Електротранс», на сьогоднішній день не вистачає транспортних засобів для забезпечення обслуговування даних маршрутів. Дякую, пане Сергію. У нас на Фейсбуці є питання від наших глядачів. Пані Катерина питає, що робити з 30-м маршрутом. Вони від нього залежать, але він так рідко ходить, їх так мало, що просто в той момент, коли він приходить, сісти неможливо. Це також і та ж сама проблема в відсутності належної кількості транспортних засобів. Проте в новій транспортній мережі ми передбачили такі автобусні маршрути, як 30А. Це, по суті, той же самий маршрут, як і 30-й. Єдина відмінність – це в тому, що на 30-му А будуть їздити автобуси великої місткості, першого класу. Це також розроблено для того, щоб максимально розгрузити даний мікрорайон. Я думаю, також з 1 січня ми це питання врегулюємо і буде не більш-менш, а буде нормальне транспортне сполучення. Дякую, пане Сергій. У нас на зв'язку є телеглядач. Давайте почуємо його. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, ви мене чуєте? Добрий вечір, так, чуємо. Алло, задавайте ваше питання, ми вас чуємо. Добрий вечір. У мене питання по приватному перевізнику маршруту 21-05-57 транспорт. Сьогоднішній випадок по відношенню кондуктора до пасажира. Перевізник, це відношення до черговика, до пенсіонера. Але стало в такому, що якщо принизливо і що не сподобалося мені
ну, його, як сказати, вийдіть, і я, ви затримуєте міський транспорт, я його розумію, я посадка була біля спецкомбіната на інституції. Доїхала до економа, біля економа конкретно. Вийдіть, ви затримуєте транспорт. Разом це було сказано з водієм. Дякую, ми почули ваше питання. Ну, по даному випадку ми завтра проведемо з'ясування обставин, і я викличу перевізника, і я з'ясую дане питання, що там відбулося в даний період. Добре, тоді ми переходимо до наступного відеозапитання. Прошу режисерів запустити відео. Хочу задати питання про організацію безпеки дорожнього руху. У нас в місті ніхто не робить ревізію дорожніх знаків, пішохідних переходів, світлофорів, які не працюють, стоянок, парковок і так далі. Тобто місто захлинається. Як можна працювати підприємцям, вчасно і безпечно доставити людей на роботу, коли ми не можемо навести лад самі? Це ж повинен бути комплекс заходів. І ніхто мене не чує більше вже 2 років, що ми не можемо зробити певну ревізію знаків і разом з перевізниками деякі проблеми і місця, щоб ми ці питання вже врегулювали так, як потрібно. Питання тарифів у нас стоїть остро. Поки ми хочемо, щоб, по-перше, щоб провели конкурс, щоб ми визначилися, хто є переможцем і хто має працювати в нашому місті. Це необхідно провести конкурс на перевезення пасажирів. Зрозуміло питання, дякую. Стосовно дорожніх знаків, стосовно ревізії взагалі транспортної, тобто проблеми в утриманні дорожньо-транспортної мережі, хочеться відмітити те, що сьогодні вже підготовлено управлінням всі пропозиції, які були зібрані від перевізників безпосередньо, тому що найкраще, хто бачить недоліки в транспортній, в утриманні транспорту, тобто транспортної мережі, це безпосередньо водій. Нами проведена робота, ми провели збір інформації з кожного підприємства-перевізника, який на сьогоднішній день надає послуги. Ми узагальнили всі проблеми, ми узагальнили ті проблеми, якими ми самі володіємо. Всі ці проблеми підготовлені і направлені на розгляд управління житлово-комунального господарства, тому що безпосередньо відділ безпеки руху знаходиться в управлінні житлово-комунального господарства. А коли вже результат? Ну, будемо чекати. Дана процедура, вона постійно йде, і робота в даному напрямку постійно йде. На сьогодні, відповідно до звернень за минулий, тобто інформація, яка була подана минулого року, управлінням житлово-комунального господарства також проведені роботи, достатньо багато робіт проведено. Це і саме основне, що хочеться відмітити, це будівництво заїзної кишені в районі Плоскирєва на Гречанах. Чому ми намагалися, ну, просили ту заїзну кишеню? Тому що в даному напрямку ми плануємо запустити автобус великої місткості. Ну і робота, вона постійно йде. Взаємодія, по суті, з управлінням комунального, тобто управлінням житлово-комунального господарства в нас є і працюємо в даних напрямках. Проблем наразі дуже багато. Проблем дуже багато. Чому? Тому що, знову ж повторюся, вулиці, немає можливості не розширення вулиць, є певні забудови, є певна архітектура щодо розширення вулиць, немає місць, вільних місць для будівництва площадок для стоянок, є також проблема. Ну і взагалом кількість приватного транспорту, вона кожен день збільшується, можна сказати. І а вона з приводу, також з приводу конкурсу? З приводу конкурсу, конкурс безпосередньо відбудеться, ми його проведемо. Наразі, як нам відомо, вже 22 листопада відбудеться засідання Вінницького апеляційного суду. По результатам засідання ми вже будемо володіти інформацією для подальших своїх дій. Є 2 варіанти по вирішенню даного питання. Якщо Вінницький апеляційний суд визнає дійсно право перевізника Поділля Тур, що він
з запізненням, коли подав документи, він був правий. Безпосередньо ми будемо приймати в нього документи і будемо перевіряти. 10 днів нам дається на перевірку даних документів. І після цього буде проведено конкурс. Якщо ж даного перевізника не допустять до участі в конкурсі, ми, я думаю, на наступному тижні, на цьому тижні при прийнятті рішення, ми проведемо конкурс і будемо працювати. Дякую, пане Сергій. У нас на зв'язку є глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі, говоріть. Добрий вечір. У мене дуже велике прохання буде, щоб по маршруту, за яким ходить автобус номер 11 з мікрорайону Лезнево, по Трудовій, по Чорновола і на Катіон, щоб пустити ще одну хоча б маршрутку, тому що оскільки багато новобудов по вулиці Трудовій, Вінницькій і важко добратися, тому що 11-й автобус ходить дуже рідко, раз в півтора години, і в нього велика перерва обідня. Часу до трьох, що важко доїхати. Дякую, ми почули. Зрозуміло питання. Ну, по-перше, 11-й маршрут дійсно наразі працює лише дві одиниці транспортних. І інтервал між ними доволі суттєвий, він складає в середньому від 40 хвилин. Теж пов'язано з заторами, іноді буває інтервал більше. Новою транспортною мережею в нас передбачено 4 транспортних одиниці на даному маршруті. Крім того, в нас по вулиці Трудовій буде ще додатково ходити 3 автобусних маршрути. Це буде новий автобусний маршрут 55, який буде сполучати мікрорайон Лєзнів з мікрорайоном Раково. Це буде автобусний маршрут номер 40, який сполучає мікрорайон Лєзнів з мікрорайоном Ружичне. Ну і маршрут номер 20, який поєднує з заводом Катіон. Дякую, в нас є наступний глядач. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Ви знаєте, дуже погано ходить 32-га маршрутка до обласної лікарні. Дуже важко добиратися, тому що практично ця одна, там 49-й, тому ходить трохи іншим маршрутом, а 32-й дуже погано ходить, дуже довгий інтервал. І там, знаєте, люди в основному їдуть з сіл, з районів, з обласної лікарні, і дуже важко добиратися. Ми почули ваше питання. Дякую. Ну, ще є основний фактор, який впливає на графікованість, яка є сьогодні, це те, що перевізники готуються також до конкурсу. В умовах конкурсу ми передбачили повністю огляд всіх транспортних засобів на відповідність до конкурсу. І наразі з кожного маршруту по одній, дві, а то і три одиниці знаходяться на підготовчих роботах. Проводиться, по-перше, підготовка до конкурсу, по-друге, це підготовка до роботи в осінньо-зимовий період. Ну, по маршруту номер 32 також буде графік в нас, по суті, нормальний графік, там інтервал руху йде 15 хвилин. Ну, я думаю, ми ще попрацюємо. Ну, на 32-й маршрут багато хто жаліється. Навіть якщо ми не встигнемо просто всі відеопитання задати, то на нього дуже багато людей жалілося, що потрібно ще щось. Відпрацюємо. По 32-му маршруту відпрацюємо. Я думаю, з новим перевізником у нас буде покраща робота. Добре, дякую. Наступне відеопитання. Я інвалід, афганець, але не хочуть мене вести безкоштовно, не хочуть мене вести, так. Хто саме? Ну, бабусики, все ж таки, як кажуть, мать вести безкоштовно, але вони не хочуть. Не хочуть вести. Плати гроші. Проблема пільгових перевезень, вона дійсно суттєва, і вона не тільки в нашому місті не вирішена, вона вирішена взагалі в цілому в державі. Чому? Тому що максимальний відсоток визначених пільг, вони приймаються на державному рівні. Натомість відшкодування збитків за пільгове перевезення покладені на місцеві бюджети. І сьогодні дійсно є проблема взагалом в державі. Проте з минулого року ми на місцевому рівні прийняли положення про відшкодування, ну, часткове відшкодування, яке ми передбачаємо по класам транспортних засобів, відшкодування
відповідно по маршрутно і по рейсово. По пільгових перевезеннях, якщо є відмови, будь ласка, звертайтесь до управління транспорту, телефон 79-55-25 або 79-55-77, будемо вирішувати безпосередньо по місту. Ну, взагалі, пільговики мають право їздити? Взагалі, пільговики мають право їздити. Наразі, в чому є проблема? Проблема, знову ж, в відповідності транспортних засобів на маршрутах. Я вас зрозуміла. У нас є ще один глядач, давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Добре. Говоріть. Алло. Ми вас чуємо. Добрий вечір. У мене таке питання з приводу 12-го автобуса. Ми проживаємо в мікрорайоні Щедрина. Він з часу до 4 ходить раз в час пішки. У мене дитина вибирається зі школи з 18-ї і часто ходить пішки. Тому що ми купляємо проїзний на 12-й, а його або немає, а він раз в час йде. На 14 посадочних місць. Дитина не власне, не плаче, немає додому добратися. А це автобус тільки йде до нас один. Ми почули ваше питання, пане Сергій. Зрозуміло питання. Ну, наразі дійсно обслуговує один автобус. Даний маршрут новою транспортною мережою у нас передбачено буде працювати два автобусні маршрути, точніше, дві транспортних одиниці. І 12-й маршрут, він на сьогоднішній день він є соціальний маршрут і максимально розроблений під 18-ту школу для забезпечення безпосередньо мешканців, які проживають по вулиці Щедрина, дітей, точніше, до 18-ї школи. Зараз він розроблений під графіки, під ранішній час, під час, коли закінчується школа. Ну, я думаю, ми тут допрацюємо однозначно. Добре, ну всі питання, які сьогодні задавали наші телеглядачі, думаю, що допрацюємо, але таким лейтмотивом нашого ефіру сьогодні було те, що поки не буде, в принципі, проведений конкурс і прийнята наша транспортна. Ні, робота вона ведеться. Стосовно тих питань, які наразі сьогодні звучали, ми будемо працювати, будемо вимагати від перевізників, які зараз здійснюють пасажирські перевезення, будемо вимагати усунення даних недоліків і в подальшому при проведенні конкурсу весь цей негатив він буде впливати на саму участь перевізника. Добре, а ми можемо очікувати вже наступного року все ж таки перевірки перевізників? Ми можемо очікувати те, що транспорт буде в кращому стані, що все ж таки не буде розвалюх, які не тільки псують настрій? Ну, по-перше, це йдуть умовами конкурсу. Наразі то, що ми хочемо бачити, в нас прописано максимально. Питання в тому, чи зможуть ті перевізники, які подалися, це ж не тільки хмельницькі міські перевізники, забезпечити максимально. А якщо не зможуть? Якщо не зможуть, в нас передбачається для того, щоб маршрут був все ж таки функціонував, в нас передбачається укладання договору на один рік, якщо в перевізника не вистачає транспортного засобу, і на цей маршрут ніхто не подався, тільки один, наприклад, перевізник, якого недостатні транспортного засобу, недостатня кількість або невідповідність класу. З даним перевізником буде заключатися тимчасовий договір для того, щоб в подальшому знайти нам перевізника, який буде відповідати. Дякую, пане Сергій. Я нагадаю, що в цій студії сьогодні був Сергій Шепорів, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. Наступної п'ятницю ми знов тут влаштуємо дискусійний майданчик для вас. Отож, дивіться анонси. До наступної п'ятниці.